что мы стоим с Украиной, что мы стоим с нашим народом, и что нам не все равно, нам не байдуже. Дуже дякую, что вы пришли. Дуже дякую. Мы зараз заспіваємо разом просто український гімн. Якщо ви хочете ще щось заспівати, ви можете це зробити. Але ми годину просто стоїмо, щоб була пам'ять про тих, хто загинув за ці 2 роки в Україні. І я тримаю ту фотографію того чоловіка, якого ви всі знаєте, який помер. Бо для мене він теж жертва війни Путіна. Розумієте? Як би там він не відносився до Криму, я не хочу зараз ніяких політичних дискусій. Розумієте? Він теж помер. Він мог все повертати в Україну, але в Росію, але він 3 роки тому повернувся туди і був проти вторгнення Росії в Україну. Я вас прошу заспівати всіх разом український гімн.